Окупанти перекидають підкріплення до Новомихайлівки на Новопавлівському напрямку, щоб узяти село. Про це розповів начальник відділу зв'язків з громадськістю угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Каже, цей напрямок зараз один із найгарячіших. Там фіксують навіть більше атак, ніж у районі Авдіївки. Щодо самого Авдіївського напрямку, то сили оборони зупинили там подальше просування ворога, зазначив Лиховій. А в інформагентстві Міноборони армія «Інформ» показали, як Україна будує нові фортифікації на одному з напрямків. Подивіться. Тут панує робоча атмосфера. Фахівці інженерних військ працюють оперативно і водночас старанно. Завдання – звести якісні оборонні рубежі для побратимів. Від цього залежатиме безпека бійців. Глибина траншеї робиться 2 метри. Це для того, щоб військовослужбовець міг мобільно пересуватися, не нагинатись, іти в повний зріст. Значить, зверху насипається ще до пів метра брустверу. Значить, бачите, що воно укріплене такими от потужними конструкціями, брусами, значить, геотекстиль, сітка, дошка, бруси. Реалії сучасної війни внесли корективи в норми будівництва, кажуть інженери. Ці от бруси зверху, вони кріпиться така от розпорка. Для чого вона? По-перше, вона не дає ґрунту суватися, значить, внизу теж така сама є, от вона закопана, бачите? Тобто дає місце цій конструкції. Значить, і крім того, на неї можна монтувати антидроновий захист. Антидроновий захист, маскування. Такі траншеї тягнуться на багато сотень метрів. Вони споруджуються або споруджені вже як на Донецькому напрямку, так і на Запорізькому напрямку в операційній зоні ОСУ в Таврія. Їх спорудженням займаються в першу чергу обласні військові адміністрації, також Державна спеціальна служба транспорту та власне Збройні сили. Під час робіт встановлюють і ось такі спеціальні капсули. При будь-якому арт-ураженні воно відповідно створює безпеку для входу особового складу і плюс обладнані броньованими дверима, які при необхідності зачиняються, та особовий склад знаходиться в безпеці. Зводять і бетонні конструкції. В бетону є свої переваги, є свої недоліки порівняно з деревом, але бетонні вогневі споруди також ставляться, також вони присутні і продовжується їх спорудження в операційній зоні ОСУ в Таврія, зокрема на Донецькому напрямку, на Авдіївському, ближче до Мар'їнки також. Попри напружений ритм роботи та небезпеку, особливо на крайній лінії оборони, плани на майбутні об'єкти у фахівців інженерних військ розписані. Окрім спорудження опорних пунктів, бійці також риють і протитанкові рови та встановлюють бетонні піраміди. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».